уже весна. Примулы, все остальное. Я думала, это побелка, а это соль для дороги. Посыпать до... А, посыпать. Ага. Да, я думала, то соль. Ой, то побелка, а то соль просто для дороги, чтобы если замерзла, посыпать. Красивые примулы, прям такие яркие, яскравенькие. А это та, что мухоловка. Это мушек ловит, эта штука. Видишь? Там желтенькая. Это сколько она коштует? Да, мухлова. Ось какие квіти класні. Крегарні такі, миленькі, красивенькі. Ну ладно, я даже прийшла, я не знаю, по що я прийшла. Я, наприклад, нічого не хочу. О! Опять нектарины. Это нектарина возьму. Взяла опять нектаринчиков. Это что я ем, так это нектарин. Помело люблю, но после последнего помело, что мне так плохо было. А может не после помело, не знаю. Хлебчик. Мы вот такой берем. Вот такой хлеб берем по евро 79. Ну его нам надолго хватает, он смачный. А последний раз нам в Ангелі дали много хлеба, то мы его наморозили, и все, и мы долго теперь не будем хлеб купить. А вообще топ-5 продуктов, которые я купляю в Нетто, сейчас я скажу. Топ-5, топ-10. За пекинку її немає зараз. Пекинку, капусту, овощи, то понятно. Ще ми купляємо. Тут хурма була. Тоже уже нема, это нектарины. Тоді... Оце я люблю, такие булочки. Такие по 89 центов, но они по распродаже вечером бывают. Если залишаются, по 55. Ой, 50% там. О, бурячок завезли. Буряк завезли. И это добре. Зараз куплю буряка. Вот я беру вареный буряк, ну что-то не такой страшный. То бывает такой красненький, что можно даже и не чистить. Но я все одно чищу. Так, а коштує я? Буряк, буряк, буряк. А, роте бете. Євро 49. Поки що не хочу, я не знаю. Короче, поки що не буду. Беру тут пеленки по євро 69, 10 штук. Отакі пеленочки беру. Отакі салфетки беру, дві упаковки по євро 95. З корма. А, тоді беру в Нетто, завжди купляю. А вже немає тебе. Бумага така. Бумага. А ось вона. Дивіться, отака Фавора. Класна бумага. Да, я рушники беру. І беру таку, такий туалетний папір. Він 4 з чим-то коштує. Там, там ціна за барикади. Не видно 4. 4,50 чи що. Тут 10 штук. Вона плотна, багато шарів. Оце вона класна. Тоді із смаколиків отут. Я деколи беру. Зараз покажу. Отакі ось міні. Міні отакі профітролі з вершковим кремом і коштують євро 29. Там 20 штук, їх надовго хватає. Ну, не ча... я поначалу часто брала, а зараз не дуже. Ось такий торт. Він перед Новим роком був, перед Різдвом був 4 євро без копійки.
А обычно цена 7,99, такий дуже смачний. У мене на вулиці мороз, я щось аж примерзла. Так, раніше ми брали курятину таку 4,89, там кіло 100. Але зараз я купляю в сирійських чи турецьких крамничках, там по 2,75. О, маті, чи що це? Сельодка така, чи ця риба така. Ну, прикольно. Де буде ізучити, бачиш, скільки з'явилося рибиного. Так мені риби якось хочеться. Як не наїмся риби. Це що стосується з м'ясного. Ось сало. Люди, хто шукав сало? Дивіться, яке в Нетто. Смачне сало, як наче українське, домашнє. Воно, я не знаю, де його производять, але воно смачне. І м'якеньке попадається, і тверденьке. Треба так вибирати, щоб посвітліше було, бо воно якесь трохи жовтувате, може якісь спеції додають. Так, оце сало. Отаке ось не беріть, воно страшне, воно дуже тверде, але ніяке. Оце таке, я не знаю, куди його використовують, але воно не жувательне зовсім. Його може варять чи запікають, але воно вже солонкувате, тому воно не годиться для... О, це що? Це що вони таку скидку євро 29 зробили? Диви, раніше по 3 євро було, а чого це вони? Не, а ну, може це не воно? 125 грам? Ні, це не воно, це вони перепутали. Ой, замануха така, брехня. Ой, Боже, там так холодно, я. А наш руки печуть, ось зараз відходять. Так, що? Я хочу риби. Красна. Євро 200 грам. Отакий Матіас я беру на ледачу шубу. Матіас, буряк, цибулька і отакий сир. Таким сиром заправляю. Виходить ледача шуба. Тобто я це натираю і це 200 грам. Щоб взяти так, як хочеться. 5 євро. Що робити? Це того життя, да? Ось масло. У нас ще там кусочок, здається, є. Моцарелла. Уже сиров тих понаїдалися. Коротше, нічого не хочу. Все, йду на касу. Якщо хочете рубрику топ-10 продуктів, я вам окремо сніму відео, які я тут купляю. Я вам так з краю пробіглась, показала. Собачкам я купляю отаке. А зараз, після того, як сходила в собачий тафіль, то я не беру нічого, бо в них є, я їм даю. Отаку консервочку. Оцю вони не їдять, хоча вона дорожча і, начебто, лучше качество. І отакі ось печеньки іноді даю. Так що, собаки мої доволі.